Вірити, діяти і, головне, жити далі. У Миколаєві для родичок військовополонених, зниклих безвісти чи загиблих бійців проводять спеціальні тренінги. Їх називають групами підтримки. З жінками працюють професійні психологи. В роботі з психотравмами застосовують, серед іншого, арт-терапію. Це безпечно і, головне, ефективно. Більше знає Марина Михайловська. І ми їх беремо більш тонкий лінер, тобто це може бути 0,3, може бути 0,1. Катерина пояснює, як проводити лінії при розфарбовуванні. З першого погляду схоже на урок малювання, але насправді це значно більше. Важлива психологічна робота за допомогою нейрографіки. Цей метод творчого малювання, кажуть фахівці, стимулює формування нових нейронних зв'язків у мозку, надихає на нові думки та ідеї. Рука малює, робить лінії, з'єднує, знаходить, поки вони малюють, вони знаходять деякі відповіді. Якщо там зараз почути, що вони кажуть, да, тобто вони знаходять, хтось щось розуміє, хтось знаходить якісь моменти для них ще більш проблемні, вони знаходять рішення. У Миколаївському центрі підтримки ветеранів війни регулярно проводять ресурсні зустрічі для жінок, чиї чоловіки чи діти загинули на війні, потрапили в полон або зникли безвісти. Починали 2 роки тому з особистих консультацій з психологами, а невдовзі додали і групові заняття. Ця робота, вона буде ще більш корисною, якщо ми будемо працювати з ними в груповому форматі. Там, де вони можуть поспілкуватися з такими, як вони, де вони розуміють один одного без слів. Тобто в них є різні ситуації, з якими вони стикаються, але все ж таки вони розуміють один одного, бо в них одне. В них у всіх родичі – це учасники бойових дій. Тому ці групи, вони ресурсні для нас. Чоловік Анастасії, боєць 53-ї бригади, зник безвісти більше 8 місяців тому. Жінка каже, саме робота з психологами допомагає їй не втратити надію на краще. Вона постійна відвідувачка арт-терапевтичних груп. Окрім малювання, на заняттях ще ліплять, працюють з метафоричними картами. З нами навіть рідні наші іноді не знають, як спілкуватися, тому що вони не знають, що нам сказати, вони бояться. Іноді краще не дзвонити. А тут є люди, які тебе розуміють, які можуть знайти правильні слова. І тут ти відчуваєш себе простою людиною з таким ж проблемою, як і у інших. У центрі працюють спеціально підготовлені психологи. Вони прагнуть підтримати жінок морально, а головне – навчити самостійно знаходити для себе ресурси. Усі заняття для відвідувачок безкоштовні. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».